Близько сотні шахтарів з Львівської області перекрили дорогу до прикордонного пункту Рава Руська на кордоні з Польщею. Страйк гірників через неотримання зарплатні розпочався 7 грудня. На нього вийшли робітники шахти Червоноградськ. Шахтарям заборгували частину грошей за липень та серпень. За вересень та жовтень зарплату не видали зовсім. До страйку приєдналося ще п'ять шахт регіону. У профспілці кажуть, що загальна заборгованість перед шахтарями по всій країні становить понад 2 мільярда гривень. Міненерго вже перерахували на виплату зарплату. Плат гірникам 300 мільйонів гривень та звернулося до мінфіну з проханням збільшити витрати на шахтарів на 900 мільйонів гривень. Але у проспілці кажуть, що цього недостатньо.